Православна церква 6 квітня відзначає підготовку до великого церковного свята – Благовіщення. Та й прикмети цього дня вкрай важливі. Ніч тепла, весна буде теж теплою і дуже ранньою. Дощ на 6 квітня обіцяє вологе і врожайне літо. Що чекати нам за народними прикметами врожайного літа, ви дізнаєтеся у нашому випуску прогнозу погоди. Зараз розкрию вам усі синоптичні таємниці. То що ж на нас очікує у понеділок 6 квітня? З вами я, Антон Поцелуєв. Вітаю, любі глядачі! За прогнозами українських синоптиків, сміливо можемо розраховувати на ясний сонячний день. А от температурні показники трохи знизяться. Середньодинна температура по країні впаде до плюс 12. В день під сонячними променями можна урізноманітнити вимушену самоізоляцію та розгорнути на балконі домашню міні-кав'ярню. Погода цьому сприятиме. Більш детальні прогнози в різних регіонах країни далі у випуску. У центральних областях нічна температура складе мінус 1, плюс 1 градус. В день повітря прогріється до 11-12 тепла. Ще зі світанку та до кінця доби над містами не буде жодної хмаринки. На півдні країни вночі температура повітря від 1 до 4 вище нуля. По обіді стовпчики термометрів покажуть 9-14. У Херсоні, Одесі та Симферополі протягом усього дня небосхил буде по-квітневому синім та ясним. 6 квітня відзначається Міжнародний день спорту. Це свято було проголошено під егідою ООН в 2013 році. Тож нехай навіть в умовах карантину спорт буде частиною вашого життя, зміцнює здоров'я та приносить користь і задоволення. Та й в домашніх умовах зарядка точно не завадить. А ми повертаємося до наших прогнозів. У західних регіонах опівночі стовпчики термометрів впадуть до 2 морозу. А ось у день температура різко сягне 14 градусів вище нуля. Ось такі неочікувані погодні перепади. Сонце цієї доби сяєтиме над містами, не даючи жодних шансів навіть незначним хмаринкам. На півночі синоптичні умови майже такі самі. Вночі очікується від мінус 3 до плюс 2 градусів, а у денну годину до плюс 12. У Чернігові, Сумах та Житомирі в день сонячно та ясно. У містах східного регіону інколи все ж буде незначна хмарність, але й сонця буде багато. Середньодинна температура трохи нижча, ніж напередодні – 11 градусів з позначкою плюс. Вітер північний з невеликими поривами 5-8 метрів на секунду. За давніми повір'ями, вечір 6 квітня напередодні Благовіщення є особливим. Люди вірять, що можна загадувати бажання на падаючу зірку, яка несе добро. До того ж, сни, побачені в ніч на 6 квітня, зазвичай несуть хороше значення і пророкують успіх. Зараз подивимось, що принесе такий особливий день у інші частини сходу. У Луганській області нічна температура складе від плюс 1 до плюс 3, а денна – 11 тепла. У Северодонецьку день буде ясним, а от у Луганську та Алчевську нічні хмари розійдуться ще на світанку і ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. На Донеччині вночі на термометрах можна побачити 2-3 градуси вище нуля. До обіду повітря прогріється до 11 тепла, похмурий вночі небосхил розвиняється з самого ранку і далі у Донецьку буде сонячно і безхмарно. У Слов'янську та Маріуполі жодної хмаринки. На Дніпропетровщині мінімальна температура становитиме 1 градус вище нуля, максимальна – плюс 12. Увесь день у Кривому Розі, Дніпрі та Павлограді небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Вітер помірний, західний – 3-4 метри на секунду. Наприкінці випуску про погоду у столиці України. В Києві температура протягом доби коливатиметься від 1 градусу морозу у нічний час до 12 тепла по обіді. Ранок у Києві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Це був увесь прогноз погоди на понеділок 6 квітня. Щиро бажаю вам бути здоровими, бережіть себе та без гострої потреби не виходьте з дому. Давайте разом збережемо країну!